Привіт! Перед вами Sound Blaster E5, або як бажаєте E5 від Creative. Це мій старий Sound Blaster, він приймав участь в одному з моїх попередніх відео. В процесі зйомок відео мені стало цікаво, які зараз ціни на цей прилад. І я пішов на eBay, тому що він вже 5 років після того, як випускався, вже не продається оригінально, тільки на аукціонах. І ціни досить таки мене вразили. Як бачимо, перший вже в пошуку аукціон, стартова ціна $100. До кінця аукціону лишилося 5 днів 3 години. Поки що 0 бідів. Хтось продає без аукціону за $120. Але отут є один за $25. Можемо побачити далі, можна знайти за $200, він 250 з Ізраїля і 524 з Японії, але все-таки повернемося до цього варіанту за 25. У лістингу написано, що він непрацюючий, дефективний. Я так думаю, що для технічних людей це дуже приваблива інформація. Тут написано, що повернення не приймаються. Ну, окей. Спробуємо, а раптом нам пощастить його відремонтувати, якщо він справді дефективний. І ось він прийшов. Дійсно, не обманули, він не працює. Як бачимо, Sound Blaster знизу біля кнопки включення є підсвітка стабільна, постійно світиться. А цей, що прийшов, це кільце навколо кнопки включення. Там, якщо вам видно, постійно пульсує світло. Це значить, що він не може нормально ввімкнутися. В цих всіх Sound Blasterів є один вроджений дефект, або дефект в дизайні. Всередині знаходиться тут літієва батарейка. Цей Sound Blaster не може працювати без батарейки, бо можуть бути великі імпульси струмоспоживання, які звичайний USB роз'єм не може забезпечити. Тому батарейка працює з двояким принципом. Перше, він згладжує ці імпульси споживання, по-другому, його можна використовувати як зовнішній підсилювач і цифроаналоговий перетворювач для вашого мобільного телефону. Проблема з батарейки, якщо заряд зменшується нижче певного рівня, він більше не може увімкнутися. Якщо він не може увімкнутися, він не заряджає цю батарейку. І Sound Blaster цей стає мертвим. Так що виникає цікаве питання, чи можливо його оживити, і чи він буде після того працювати нормально. Це ми збираємося найближчим часом знати. Добре, поки що відкладемо працюючий, чи поки що працюючий Sound Blaster в сторону. Подивимося, як розкривається цей. Знизу тут є така гумова підошва. Під нею десь тут ховаються 4 саморізи. Так. Для того, щоб зняти цю гуму, можна її обережно нагріти з допомогою фена, але не так, щоб він весь розплавився. Все в межах розумного. Підважимо гумову підошву з боку. Вона після цього можна буде зняти.
приклеєно за допомогою двосторонньої клейкої плівки, яку можна буде потім знову використати, звичайно, нову. Корпус скріплений саморізами для трикутної викрутки. Незвичайний Philips. Якраз в мене одна така знайшлась. Після того, як саморізи видалено, можна зняти обережно верхню кришечку. Тут нічого немає особливого. Всередині бачимо плату саундбластера. Всередині розміщений чіп цифроаналогу перетворювача. Cirrus Logic 4398. Непоганий цифроаналоговий перетворювач, 24 біти, 192 тисячі кілосемплів в секунду. На даний час вже є краще, але маємо, що маємо. Ось в цій частині знаходяться виводи батареї літієві. Це два чіпи відповідальні за живлення. Один за заряд, другий за живлення 5-вольтове USB роз'єма для під'єднання телефона. Спробуємо перевірити напругу на батарейці. Як бачимо, напруга фактично нульова. Не піддається вимірюванню. Я приєднав дуже тонкі дротики до плюса і мінуса контактів батареї. Синій відповідно мінус, червоний плюс. Посередині знаходиться вихід термістора батареї, який міряє температуру. Він нам зараз не потрібний. Нам знадобиться лабораторний блок живлення типу цього. Виставляємо напругу 4,2 вольти. Це максимальна напруга зарядки літієвої батарейки. Можна трішки на нижній границі. Виставляємо мінімальний струм. Лабораторний блок живлення може обмежити струм. Бачите, якщо я поверну сюди, він сам себе обмежує, навіть якщо нічого не під'єднано. Далі під'єднуємо плюсовий контакт батареї. Поки що 70 мА, дуже мало. Я збираюсь підняти. Поки що це все, що це блок живлення зараз включений в режимі мінімального струму. Думаю, для тренування батарейки цього достатньо. Батарея продовжує заряджатися. Я від'єднав блок живлення. Після того, як напруга на батареї досягла десь
3,7 вольти, може трошки менше. Зараз Sound Blaster під'єднаний USB-кабелем і зарядка продовжується через USB-інтерфейс. Дуже гарячий чип USB-зарядки. Думаю, батарея вже може брати досить суттєвий струм. Тут я моніторю напругу на батареї. Ще через якийсь час я збираюся від'єднати свої припаяні дротики, але треба зробити це дуже обережно, бо батарея вже отримала суттєвий заряд. Настав час остаточної перевірки. Батарейка заряджалася через USB-кабель цілу ніч. Я думаю, цього було достатньо. Давайте подивимося, яка тепер напруга. Напруга становить майже 4,2 вольта, що якраз є нормальною напругою повністю зарядженої літієвої батарейки. Можна казати, повний успіх. Віннер, chicken dinner, як каже Дейв Джонс з EV Blog. Як бачимо, Sound Blaster може відтворювати музику прямо з мобільного телефону на навушники без жодних проблем, так що він повністю функціональний. Ще раз хочу наголосити, все, що ви робите на свій власний ризик. Я сподіваюся, що ви все добре розумієте, тому що літієві батарейки можуть бути небезпечні, становити загрозу як вашому здоров'ю, так і становити загрозу пожежі. Будьте обережні. На цьому все. Бажаю найкращого. І, як колись казали, до побачення, до наступного телебачення.